Всім привіт! Вийшов на річку Південний Буг на вечірній клюв пошукати судака і розловити нову приманку. Ось таку зробив. Приманка йде із розряду стрім-спіннерів з таким пелюстком позаду і спір'я. Назвемо її Мокрий Вася, так як півня звати Вася, з якого зроблена приманка, оце біле. І друга приманка в мене буде буг в тяжкому варіанті. 27 грам, якщо не помиляюсь. Буду рибалити джиговою проводкою. Перебрався я вище по річці на водосховище. Там годинку полазив по нолях. Так, Вася наш мовчить поки. Ставимо буг. Так, до лицевої сторони це буде в нас шумова блешня. Буде шумовий ефект створювати. Поставив пелюсток з лицевої сторони, буде шумовий ефект. Тобто блешня отак грає, і пелюсток б'ється об лицеву сторону. А якщо би поставив з цієї сторони, то б вона була більш паряща, як буде по-українськи. Ну, що ви поняли. Так, пробуємо. Ого. Це я розумію. Дальний закид. Так, теж буде джигова проводка. Щось було. Якийсь був удар. Маленький. Смеркалось, над річкою сів туман. Риба сьогодні взяла вихідний. Ще розловим цю приманку. А зараз можете подивитись, як я її робив. Для початку роздобудемо пір'я з шиї півня. Відправився за матеріалом до батьків. Вони займаються розведенням породистих курей для себе, таких як адлер срібний, лівінський, орпінтон палевий та ще деякі. Ноги такої приманки, як стрім-спіннер, ростуть ще з далеких часів, на хлистової ловлі. Різноманіття таких приманок є безліч. Сьогодні зробимо дещо нову версію цієї приманки із доступних матеріалів. Знімемо частину свинця із джиголовки під кутом. Припаяємо до 10 копійок. Зашкуримо. Ось так повинно у нас вийти. Жало гачка буде знаходитись в одному положенні. Далі беремо ось такий вертлюжок на дроті, приміряємо і зайве відріжемо. Зробимо загин на кінці, щоб міцно держався. Обмотаємо ниткою. Далі монтуємо пір'я. Спочатку білим, далі два палевих пір'я по боках. Чорне з переливом обмотаємо на гачок.
Перед тим одну половину пір'я треба зняти. Трохи швидкої бокситки. І обмотаємо пір'ям по спіралі. Цієї приманці спробую новий для мене матеріал. Скляні мікрокульки світловідбивним ефектом. Судак повинен бути в захваті. Уфе смола і ліхтарик. Добавимо трохи скляних кульок в смолу. Перемішаємо і наносимо на свинець. Закріпляємо уфе ліхтариком. Також оснастимо оченятами. Монтуємо пелюсток, зроблений із консервної банки. Робив його за допомогою резини трубки на 20 зігнутої овалом. Вага приманки вийшла 12 грам. Також в таких приманках можна використовувати шерсть, наприклад, з кози або інших тварин. Недаремно відомі фірми використовують природні матеріали в своїх приманках. Вся справа в грі світла, яке відбивається від пір'я або шерсті. Срібло також дає схожий спектр. Людському оку це не видно, а от рибі ще як. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком і підпискою на канал. Бережіть себе, своїх рідних і неньку Україну.